Більшість з нас і гадки не мала, що таке апарат ШВЛ і навіщо він потрібен. Але тепер весь світ знає, що апарат штучної вентиляції легень – єдиний рятівник при тяжкому перебігу коронавірусної пневмонії. Але коли в Україні кинулось рахувати ці апарати, то вийшло, що їх не те, що немає, їх катастрофічно не вистачає. Як українці вирішують ці проблеми та як наші медики виходять з ситуації нестачі такого обладнання? Дивимось в сюжеті. Дефіцит по всьому світу. Через пандемію COVID-19 у всіх країнах не вистачає апаратів штучної вентиляції легень. В Америці не вистачає навіть Нью-Йорку 10-12 тисяч апаратів штучної вентиляції легень. Не вистачає їх в Італії, не вистачає їх в Іспанії. Ми нагадуємо собі, як на війні штрафбат, який повинен піти в бій з ворогом. Але не маємо таких можливостей. Україна – не виключення. Є проблема з дефіцитом апаратів штучної вентиляції легень, є проблема з наявністю кисневих концентраторів. Тільки у 2020-му Україна почала їх докуповувати і ремонтувати те, що є. Понад 60 апаратів ШВЛ, які зношені і чекають на ремонт. І ми цим займаємось. Чому найціннішим товаром у 2020 році став апарат ШВЛ? Давайте розберемося. Всі говорять про ШВЛ, ШВЛ, і більшість людей не розуміє, що таке апарат ШВЛ. Коли ваша імунна система не зможе боротися, а легені перестануть працювати, єдине, що може врятувати вам життя, це апарат штучної вентиляції. В Італії таких апаратів в наявності 5 тисяч, в Німеччині – 25, планують закупити ще 10 тисяч. Можливо, саме через таку різницю смертність в Італії значно вища, ніж в Німеччині. В Україні понад 3,5 тисячі апаратів для штучної вентиляції легень, а це мізерно мало. На даний момент дійсно є близько 4 тисяч апаратів ШВЛ, 2/3 з яких мають дуже слабку матеріально-технічну базу або стан. Вони не будуть витримувати ті навантаження, які потребують пацієнти. Зараз в Україні для того, щоб надавати допомогу таким хворим, є всього-навсього 1,5 тисячі апаратів штучної вентиляції легень. Сьогодні в 44 медичних закладах столиці знаходиться 380 апаратів штучної вентиляції легень, які були придбані до 2020 року. Олексій Давиденко – власник однієї з українських мереж з продажу медичного обладнання. У Фейсбуці він розповів, що багаті вже масово купують для особистого користування апарати, яких і так не вистачає в країні. Протягом останнього тижня дуже багаті українські підприємці в приватному порядку купують собі апарати ШВЛ без установки. Ну, типу, доставте коробку до нас на склад і нехай тут постоїть. Я вважаю це помилкою. Тому що, зрозуміло, не буде таких випадків, які би були легітимізовані на кшталт. Приїжджає пацієнт своїм апаратом і каже, давайте мені лікаря, я тут хочу індивідуалізований пост, ліжко функціональне, і цей апарат, який буде виключно працювати на мене. Це не проходить і не проходило в жодній державі. Я думаю, що в Україні таких випадків буде... така кількість випадків буде дорівнювати нулю. А ще, крім покупки апарату, його необхідно встановити, підключити, інсталювати і налаштувати. Я би просив би їх зголоситися і надати ці апарати до наших лікарень, які так потребують цю техніку і в Києві, і в регіонах України, де дійсно зараз є проблема. А головне – знати при купівлі, який саме апарат потрібен. Бо не всі апарати вентиляції легенів можуть бути доречні в часи пандемії. Залежно від того, який стан хворого. Якщо дуже тяжкий стан, буває, що вони тут треба більш високого класу, який створює більше тиск кисню в дихальних шляхів. І якщо це буде легкий чи середній стан тяжкості, то він допоможе. Середнього тиску, вони при важких формах хворих з коронавірусом, вони, як правило, неефективні. І поки світ шукає по складах та стоїть черг за апаратами штучної вентиляції легень, українські винахідники розробляють їх власноруч. Лікарі з Харкова використали доступні ресурси і принцип очумілих ручок. Ми розраховуємо і сподіваємось, що це дійсно допоможе полегшити стан сотень пацієнтів без ШВЛ. Закликаю всі клініки, які хочуть взяти собі пакет спасіння на тестування, написати. Замість апарата – поліетиленовий пакет з трубками.
Як кажуть лікарі, ідея стара, принцип якої закладено в сучасних апаратах неінвазивної ШВЛ. Згадали про те, як майже 20 років тому використовували в реанімації пакети для неінвазивного СРАР. У сучасній інтенсивній терапії, звичайно, що використовується техніка, яка має повністю сертифікацію і має повну відповідність до тих норм і стандартів, якими мають користуватися виробники такого обладнання. Тому терапії COVID-19 інфекції, даний виріб, який продемонстровано на одній світлин у Facebook, він не буде мати широкого такого поширення. В Одесі клапани та перехідники для апаратів ШВЛ вже штампують на 3D-принтерах. Ми проїхалися по декільком лікарням, взяли заміри труб, ті, які їм потрібні, і зробили. Його завдання – прокачувати повітря у потрібному темпі. Такі деталі можна використовувати у більшості лікарень. Ми запрошували анестезіологів, які можуть пояснити, проаналізувати. Вони кажуть, що все добре, можна використовувати. Такі розкладівники, які ми побачили в Одесі, вони дійсно дуже корисні, тому що вони допомагають розподіляти поток кисню не на одного хворого, а на кілька хворих. Українські майстри також досконалюють вже існуючі девайси. Ми перевіряли безпечність цього девайсу, і на сьогоднішній день ми впевнені, що застосування цього девайсу не призведе до погіршення стану пацієнта. Виріб в Одесі, він має добре значення, і він є прикладом таких же застосувань, які були продемонстровані нашими колегами в Італії та інших державах. Такі методи до цього ніхто не застосовував. Але ситуація у світі критична. І кожна допомога на вагу золота. Через півтори години ми маємо перехідник до апарату ШВЛ. Ми робимо це на безоплатній основі. Ми просто допомагаємо, наскільки ми можемо. Такі саморобні деталі, клапани мають стати резервом. На випадок нестачі певного медичного обладнання. І коли резервні деталі для апаратів у нас є, то резерву медичних робітників і досі бракує. ШВЛ-апарати в нас, наприклад, будуть. Нам потрібна кількість лікарів, які можуть і вміють працювати на цих апаратах. Не вистачає знань. Тому дуже важливо, щоб лікарі користувалися міжнародним протоколом, який ми отримуємо від США, Італії і Китайської Народної Республіки.